Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Нормастрес. Нормастрес. Тримай стрес під контролем. Світ тривожно поновив розмову про Третю світову війну. Хтось каже, вона вже триває, інші, що щойно програє Україна, світ загрузне у глобальній війні. Які тривожні заяви лунають, про що застерігають експерти та які сценарії розвитку подій можливі, розбиратимемось за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Третя світова війна наступить от-от. Третя світова вже триває. Третя світова почнеться, якщо Україна програє. Це три основні меседжі, що зараз лунають з різних куточків світу, починаючи від високопоставлених політиків і завершуючи експертами. Ще у квітні 24-го року, поки Конгрес США все ніяк не міг ухвалити рішення про фінансову допомогу Україні, прем'єр Денис Шмигаль заявив виданню BBC, що якщо Україна зазнає поразки у війні з Росією, то розпочнеться Третя світова війна. І тоді ж укотре закликав Конгрес США ухвалити законопроєкт про військову допомогу. Якщо Україна програє, глобальна світова безпекова система буде зруйнована, і світу доведеться шукати нову систему безпеки. Буде багато конфліктів, багато таких воєн, і зрештою це може призвести до Третьої світової. Вже тоді це була далеко не перша заява України з тривожним попередженням про наслідки потенційної поразки. Минулого року президент Володимир Зеленський заявив, якщо Росія переможе в Україні, вона може вторгнутися до Польщі, що призведе до розв'язання Третьої світової. Але тоді в Кремлі ці заяви відкинули, називаючи їх панічними залякуваннями Заходу. Президент РФ Путін назвав припущення про можливий напад РФ на Східну Європу повною маячнею. Але десь ми це вже чули, вам не здається? Минуло кілька місяців. Допомогу Конгрес ухвалив, підписано двосторонню угоду з Байденом про гарантії безпеки на 10 років. Схожі угоди Україна має з іншими країнами та готує нові. Глобальний саміт миру і, як результат, спільне комюніке, яке підписали понад 80 країн світу. Та лише згадайте, як за добу до глобальної зустрічі Путін виступив із новою божевільною заявою, вкотре поставив ультиматум, який ніколи і ніхто не виконає. Кремлівський диктатор забажав 4 області України і Крим в обмін на переговори. Ці умови дуже прості. Українські війська повинні бути повністю виведені із Донецької, Луганської народних республік, Херсонської і Запорізької областей. Причому, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. Повторю, мы это сделаем незамедлительно. Естественно, одновременно гарантируем беспрепятственный и безопасный отвод украинских частей и соединений. Після саміту миру стало відомою про гучну заяву генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. З'ясувалося, що НАТО веде переговори про розгортання більшої кількості ядерної зброї на тлі висхідної загрози з боку Росії та Китаю. Столтенберг заявив, що Альянс повинен показати свій ядерний арсенал світові, щоб надіслати пряме послання ворогам. Слідом за цією заявою пролунали тривожні дзвіночки від представників української влади. Зокрема, секретар РНБО України Олександр Литвиненко в інтерв'ю The Time заявив, що президент Росії Володимир Путін може віддати наказ про застосування тактичної ядерної зброї, якщо його армія буде розбита в Україні. Литвиненко підмітив, що ми не можемо нічого виключати, якщо Росія опиниться на межі катастрофічної поразки. Але, мовляв, поки перевагу на полі бою тримає Росія, про це говорити зарано. А навіть якщо країна-агресорка застосує тактичну ядерну зброю, то це буде озброєння меншої потужності. Як зазначив Литвиненко, навряд чи Путін використає стратегічне ядерне озброєння, що майже, напевне, спровокувало б Третю світову війну, оскільки він хоче жити. Тим не менш, розмови про Третю світову ожили. Зокрема, на тлі заяв про те, що винищувачі F-16 вже цього літа будуть в Україні, але що вони можуть зберігатися не на території нашої держави, російська помийка Ольга Скабєєва заявила, що базування переданих Україні винищувачів F-16 на території країн НАТО означатиме початок Третьої світової війни. Про те, що у найближчі 3-4 місяці може відбутися велике світове протистояння, заявив і президент Сербії Олександр Вучич.
Вважаю, що ми наближаємося до останніх днів можливого переосмислення та перегляду війни в Україні. Я не можу говорити про Третю світову війну, але про велике протистояння. Наскільки ми близькі? Я не думаю, що ми далеко. Не більше 3-4 місяців. І є ризик, що це станеться раніше. Водночас Захід відчайдушно намагається уникнути так званої ескалації та обмежує використання своєї зброї для ударів по Росії. Однак саме завдяки Україні Європа має час для переозброєння. Це Україна дає шанс наростити військові бюджети. Це наш досвід дає їм можливість адаптуватися до сучасної війни. Європейцям випала нагода дізнатися, який вигляд має війна двох кадрових армій, бо раніше весь їхній воєнний досвід зводився до протистояння партизанським рухам. І можна вічно сперечатися про те, а що було б, якби у 2022 році Україна не вистояла. Проте, на думку військового експерта, полковника запасу ЗСУ Петра Черника, Третя світова війна вже і так розпочалася. Про це він сказав в інтерв'ю 24-му каналу. Третя світова почалася, хочемо ми цього чи не хочемо. Ялтинська система міжнародних відносин зруйнована в нуль. То хіба п'ята система намалюється по-іншому, окрім великого світового протиборства? Черник вважає, що все залежить від того, де розгортатиметься основний театр бойових дій. Водночас експерт сподівається, що Третьої світової можна уникнути. Для цього потрібні правильні кроки світових лідерів, проте поки що їх не видно. Моя особиста позиція, що ми зараз десь у жовтні 1939 року. Якби тоді британці, французи і особливо американці дійсно проявили справжню політичну волю, Гітлера можна було ще задушити. У 1938, 36, 23, коли нацисти дали зрозуміти, що вони будуть виходити на арену, не зробили. Чи зроблять зараз, сумніваюся. Він уточнив, що Третя світова буде саме силовою боротьбою між демократіями та тираніями. Переможуть ті, хто підготується найкраще. Про те, що Третя світова вже триває, говорить і Бернар Анрі Леві. Він один із переконаних друзів України у французькій інтелектуальній та політичній еліті. Він той, хто має вплив на кількох останніх президентів Франції, виключно з чинним главою держави Еммануелем Макроном. Та й загалом він не сторониться політики та часом дуже активно просуває важливі для Франції позиції. Інтерв'ю з ним у квітні 24-го року записали журналісти «Європейської правди» і ось, що він думає про Третю світову. Третя світова вже триває. Те, що зараз відбувається, це і є Третя світова війна. Ми всередині неї. З Росією, з Іраном, з Китаєм, з Північною Кореєю, з Ізраїлем і Хамас. Які діє за підтримки Путіна, з великим альянсом між радикальним ісламізмом і російським православ'ям. Усі процеси почали рухатися, ми перебуваємо в епіцентрі цієї війни. Та все ж червона лінія НАТО не перейдена і уникнути цього можна, кажуть експерти. Зокрема, керівник недержавного аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень, молодший сержант ЗСУ Юрій Сиротюк під час зустрічі в «Армія-Інформ» висловив думку, що лише ліквідація Росії, знищення останньої колоніальної імперії в Європі – це історична необхідність, яка здатна зупинити напругу у світі та унеможливити гарячу фазу глобального конфлікту Третьої світової війни. Наприклад, провідний аналітик Джеймстаунського фонду в Вашингтоні, голова програми вивчення Південної та Центральної Європи в Інституті дипломатичної служби Державного департаменту США Янош Бугайський написав книжку «Неспроможна держава. Інструкція з розшматування Росії». І він чітко аргументує, чому цього не треба боятися, чого треба це модерувати, чому не треба боятися неконтрольованого розподілу ядерної зброї, чого не треба боятися, що Китай захопить всю Росію. Чому не треба боятися масової різанини на території теперішньої РФ, величезного простору, хаосу і так далі? Поки що світ страждає від того, що думає, що є поганий режим Путіна, і треба знайти хороших русських, які його замінять. Дуже важливо, щоб ми не робили тієї ж помилки, щоб ми не шукали в Росії хороших росіян. Нині росіяни на собі відчувають, наскільки це неприємно, коли в них тривога кожен день. У цьому сенсі, мені здається, українська держава робить все правильно. Ми ніколи мирно не зможемо жити з тією країною, яка є Росією в нинішньому вигляді. У питанні демонтажу РФ Україна має бути законодавцем МОД. Ми маємо вести за собою, переконувати, що це процес незворотний. Ми маємо все робити, щоб виховувати майбутніх лідерів поневолених народів, бити по больових точках путінського режиму.
Про те, що на Росії в майбутньому як не крути чекає розпад, в інтерв'ю «Голосу Америки» сказав і історик, директор Українського наукового інституту в Гарвардському університеті Сергій Плохій. І розповів про паралелі між нацистською Німеччиною та Росією, імперську традицію, розпад імперії та деколонізацію в академічних колах, а також про можливість переростання російсько-української війни у Третю світову. Ця війна – одна з багатьох воєн розпаду імперії. Це довготриваюча тема і в регіоні Східній Європі, і в українській, і в російській історії. Бо реально розпад імперії почався вже під час Першої світової війни. Російська імперія розпалася так само, як Османська чи Австро-Угорська, але більшовики змогли зібрати її разом за допомогою насильства та більш гнучкої політики до національних меншин, насамперед українців, які стали найбільшою меншиною в Радянському Союзі та отримали символічні ознаки державності. УРСР, Академія наук, уряд, але Радянський Союз помер смертю імперії. Фактично ніхто не планував і свідомо не наближав Першу світову. Ніхто не планував Другу світову. Для Гітлера це була спроба взяти під контроль ще одну країну. Перед тим він взяв Чехословаччину, ніякої війни не почалося. За його словами, для Путіна повномасштабне вторгнення планувалося як спроба повторити електоральний успіх, який пройшов з анексією Криму. Адже війна планувалася як спеціальна військова операція до 2 тижнів. Світові війни стаються не за дизайном, вони стаються за якоюсь логікою подій. Якраз початок Третьої світової, переростання російсько-української війни у світову війну – це є найбільший головний біль у Вашингтоні. Це головна причина дозування, обмеження підтримки. Ми бачимо, що також є політична складова. А якщо говорити про стратегічну складову, то якраз ядерна Третя світова війна. На відміну від розвалу Росії, у Вашингтоні про це думають. Чи може вона, російсько-українська війна, перетворитися на більшу війну? Може. Чи обов'язково перетвориться? Ні. Дуже багато буде залежати від поведінки наших союзників і від поведінки Росії. Водночас Плохій наголошує, що вірить у перемогу України як історик. Це дуже впізнавана сторінка історії. Це історія, яка розпочалася з американської революції. Це історія розвалу імперії. Ми знаємо, як ці історії закінчуються розвалом імперії, виникненням на їхніх руїнах незалежних держав, як США. Я не бачу передумов, щоб наша історія, маючи інший початок, мала інший кінець. Питання коли, питання ціни, речі, на які я не знаю відповіді. Але перемога, виживання та існування України, як незалежної держави, це частина ширших історичних процесів. У це я вірю. Маємо лише одне питання. Третій рік повномасштабної війни в Україні. Чому Путіна досі ніхто не зупинив? А як думаєте ви, Третя світова війна таки може розпочатися чи ні? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Якщо сюди потрапив, вже не вийдеш. У Києві журналіста Валентина Банних забрали до ТЦК просто під час зйомки на Хрещатику. За словами журналіста, це зробили поліцейські, які підійшли до нього перевірити документи. Все перевірили і бонусом відвезли на ВЛК, а звідти до ТЦК. Усі деталі кричущого інциденту, а також подробиці того, де утримують чоловіків, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Моторошне відео, правда? Так виглядають підвали ТЦК. Принаймні так стверджує український журналіст Валентин Банних. Чоловік відомий своїми стрімами, а у 2023 році співпрацював з українськими ЗМІ. Валентин проводив опитування людей на Хрещатику, однак, за його словами, до нього підійшли поліцейські без представників ТЦК та примусово доставили до військкомату. Валентин запевнив, що у нього були оновлені облікові дані, а на смартфоні встановлено програму «Резерв Плюс». Інспектори поліції нібито не зважили на це і доставили журналіста до поліклініки на ВЛК, а звідти до ТЦК Шевченківського району. Робив опитування на Хрещатику. Підійшла поліція, перевірила документи і повідомила, ти не стоїш на обліку. Це незважаючи на те, що я своєчасно оновив дані. Вони доставили мене до поліклініки, нібито на ВЛК. Звідти до ТЦК ТСП Шевченківського району. Нагадаю, що поліцейські разом із представниками ТЦК інформують військовозобов'язаних, мають право вимагати військові документи, але самі повістки не вручають. Про це розповів голова Національної поліції України Іван Вигіївський в інтерв'ю «Інтерфакс Україна».
щодо повноважень, яких не було раніше у поліції. Інформую, що окрім адміністративного затримання та доставлення осіб до ТЦК та СП, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, беруть участь у здійсненні заходів щодо оповіщення військовозобов'язаних та резервістів спільно з представниками ТЦК та СП. При цьому поліцейські безпосередньо не будуть вручати повістки до ТЦК та СП. Це не передбачено законом. Крім цього, поліцейський має право у період дії воєнного стану та під час мобілізації, крім цільової, вимагати в особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення нею військово-облікового документа разом із документом, що посвідчує особу і дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах. Однак весь процес спілкування правоохоронців та особи, які вручають повістку або просто у якої перевіряють документи, має фіксуватися на камеру. З приводу фіксації спілкування з громадянами, то чинним законодавством передбачено, що під час перевірки документів уповноважений представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації. Таким чином, фото та відеофіксація буде обов'язковою. Перевіряти ваші документи тепер можуть представники ТЦК, поліція та прикордонники. Місця перевірки документів не обмежені. Це можуть бути громадські місця, ТЦ, транспорт на роботі або навіть у навчальному закладі. Одним словом, будь-де і будь-коли. Можуть вручити повістку на роботі. Відповідно до положень порядку організації та введення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабінету міністрів, представники виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, а також роботодавці, керівники підприємств, установ і організацій здійснюють оповіщення, вручення повісток, ознайомлення із наказами про необхідність прибути до ТЦК. Ба більше, якщо ви вийшли з дому без будь-яких документів, може бути адміністративне затримання до 3 годин, а за злісну непокору поліцейському – адміністративна та навіть кримінальна відповідальність, пояснює головний поліцейський України. Якщо під час перевірки у особи відсутні військово-облікові документи та документи, що посвідчують особу, поліцейський може здійснювати адміністративне затримання для встановлення особи. Воно може тривати не більш як 3 години. Якщо виявиться, що людина в розшуку, поліцейські доставлять до ТЦК. Якщо особа вчинить злісну непокору законному розпорядженню або вимозі поліцейського, то її буде притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 185 КУПАП, а у разі вчинення опору поліцейському чи заподіяння йому тілесних ушкоджень така особа нестиме кримінальну відповідальність за статтею 342 або 345 Кримінального кодексу України. Примітно, що ТЦК без поліції не може затримувати і доставляти громадян до ТЦК, а поліція без ТЦК не може вручати повістки. Про це пише Судово-юридична газета. У статті зазначається, що під час здійснення оповіщення у разі відмови від отримання повістки поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до районного міського ТЦК на підставі статей 261 та 262 Кодексу України про адміністративні правопорушення. При цьому поліцейські не мають права вручати повістки, але можуть входити до групи оповіщення і перевіряти військово-облікові документи. Водночас, під час перевірки документів пропозиція прослідувати до ТЦК має надійти від старшого групи оповіщення, а старшим може бути лише представник ТЦК у таких випадках. У разі встановлення, що громадянин порушує правила військового обліку, визначені порядком організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженим постановою КМУ номер 1487 або законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, виявлення розбіжності військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру оберіг. Крім того, поліцейські самостійно можуть здійснити адміністративне затримання і доставлення особи до ТЦК, однак теж тільки у конкретних випадках. У разі відсутності військового облікового документу чи ВОД в електронній формі, наявності інформації в реєстрах та банках даних, що входять до єдиної інформаційної системи МВС про розшук такої особи. Коли журналіста поліція доставила до ТЦК, то йому нібито пообіцяли ще раз перевірити всі документи, залагодити формальності і відпустити. Натомість чоловіка доправили до розподільного центру на ДВРЗ у Києві. І в поліклініці, і потім у ТЦК мені весь час повторювали: «Зараз залагодимо формальності та відпустимо тебе додому». У підсумку, зараз я в розподільному центрі на ДВРЗ. Місце добре знайоме всім киянам.
які проходили термінову службу. Також він зазначив, що проживає сам та має єдині ключі від квартири, де залишилася кішка. Його не відпускають навіть, аби погодувати тварину та комусь передати ключі. Якщо сюди потрапив, усе, вже не вийдеш, говорить журналіст. Ба більше, за словами Валентина, у ТЦК навіть натякають, що якщо ти подзвониш друзям, щоб вони приїхали до тебе і привезли речі, то друзів також негайно мобілізують. Всім привіт. ТЦК. Речей забрати не можу. Додому не поїхати. Одразу всьому на війну. Примітно, що у розподільному центрі на ДВРЗ журналіст Банних сфотографував сивого літнього чоловіка на милицях. Як повідомляє журналіст, дідуся зупинили на вулиці та мобілізували. Де він буде служити, не повідомляється. Лагідна або силова мобілізація, на жаль, продовжується в Україні. Чи не щодня у мережі з'являються відео, де українських чоловіків крутять просто неба та пакують у буси представники ТЦК та навіть поліція. Ось ще одне таке відео зі Львова. На кадрах видно, що люди у формі тримали людину у бусі, а нога чоловіка застрягла між дверима автівки. Натомість поліція не втручалася. Випусти, сказав! Отпустіть! Випусти, сказав! Що ви тут робите? Понимаете, что я с этим видео... Снимайте его. Что я по значок покажите мне. Свой значок показали. Понимаете, это показали значок. Снимай ногу, что они делают. Відпустили, я вам сказав. І тільки після того, як перехожі почали фільмувати все на відео та заступилися за чоловіка, якого представники ТЦК намагалися таким чином мобілізувати, поліцейський вийшов із машини і показав свої документи. Представтеся, Полін. Представтеся, хто ви такі? Я з цим відео піду в поліцію, і ви понесете наказання за ці дії. Це ненормально. Ви, якщо хочете, ви можете предоставити документи. Ведеться відеофіксація нашої з вами розмови на службову делегацію. Це є нормально, покажіть. Посмотрите, що ви робите з мужчиною. Це є нормально. Ви ознайомилися з ним? Заступник начальника патрульної поліції, капітан поліції Білос Руслан Васильович. Прошу. Та ламайте руки йому. Руки не ламаємо! Руки не ламаємо! Руки не ламайте! Посмотрите, що ви з ногами робите! Помогите йому! Вони ноги ламають йому! Чекай, вони ми ступили! Йому за мною подумали! Не ламайте руки, я вам сказав! Відпустіть мужчину! Отпустите его и все. Я его не свой его затримаю. Вот ваши подчиненные держат его, не держат его силой. Покажи, что хорошо. Кто? Дай им документы, они просто что? Дай документы мои, покажи, что хорошо. Заберите, пожалуйста, документы. Все. Выходи. И дай проверку, ему ноги ломают. Документы мои на переднем мои. Дай документы, сказал. Все, вылазь отсюда. Документы дай. Документы верни. Напереді покажіть вот документи. Документи віддай, я тобі говорю. Ми от напереді мої документи. Військові знімати не можна, дядя. Львівський обласний ТЦК та СП вже прокоментував кричущий інцидент. У відомстві запевнили, що представники ТЦК виконували свої обов'язки, військовозобов'язаного не били, а просто хотіли вручити повістку. Виконуючи службові обов'язки, група оповіщення ТЦК і поліції проїжджала вулицею Замкова у місті Львові. Помітили громадянина призовного віку, зупинилися і запитали про військово-облікові документи. Після того, як він надав їх, військовослужбовці виявили, що востаннє громадянин з'являвся у військомат 9 років тому. Відтак чоловіка запросили у салон автівки, аби виписати повістку. У цей час повз проходила жінка. Побачивши автівку і чоловіків у формі, вона почала знімати їх на камеру телефону. Помітивши зйомку, громадянин, не дочекавшись вручення повістки, почав провокувати військовослужбовців на конфлікт. Наголошуємо, військовослужбовці не били людини. Намагаючись використати становище, коли перехожий інцидент знімали на відео, чоловік поводився неадекватно. Врешті військовозобов'язаному громадянину виписали повістку, після чого відпустили. Мешканець Львова, відео з яким розлетілося мережі,
ДПЖЮ теж прокоментував інцидент з ТЦК. Чоловік говорить, що поведінка військомів – це безпреділ, і стверджує, що документи йому так і не повернули. Ба більше, чоловік показав синці на ногах, які, за його словами, він отримав під час спілкування з ТЦК. Молився якраз на дорогу, на 13-й стації мене, коротше, зупинили тупо. Да, забрали посвідчення, дали, коротше, домолитися. Я підійшов до буса, я нікуди від них не втікав, хоча міг втікати, але я не хотів втікати, блін, бо я був з Богом, і я розумів, що, типу, ну, коли я з Богом, це правда, а з ким вони були, я то не знаю. Типу, і тупо зразу почали крутити, я їх ні не бив, ні нічого. Бог мене оберіг, що вони мене просто туди силою не запхали, що я от одного туди запхав, ну, що люди про це знають, типу, да. Повістку мені ніяку, коротше, не виписали, ту штуку не забрав, я би, тому що він її собі в труси, типу, запхав. І, блін, я не знаю, що робити. Типу, от що мені робити? Коротше, мені реально страшно, я зараз вийду десь на двір, мене тупо запакують. Перша їхня культура, ну так, нормально, да? Ну, такий, типу, культурний значок, ну, і тут все синє. Ну, коротше, культура, типу, в них на вищому рівні, да. А що ви думаєте про мобілізацію в Україні? Напишіть нам у коментарях. Це вбивство жахнуло навіть поліцейських. Мати заявила про зникнення дитини до поліції. Ті кілька діб шукали дитину в надії побачити живою. Але згодом стало відомо, що з дівчинкою жорстоко розправилися і закатали тіло у бетон. Та шокував країну ще один моторошний момент. Детальніше розповім за мить. Все сталося у Кривому Розі. За даними правоохоронців, 20 червня близько 14:00 дівчинка вийшла з дому і відтоді її ніхто не бачив. Про зникнення заявила мати і разом з поліцейськими робила вигляд, що шукає дочку. Та згодом з'ясувалося, що матір добре знала, куди поділася дитина, і просто намагалася заплутати слідство. 22 червня 10-річну Дарину Шевченко знайшли мертвою, її тіло закатали у бетон. Коли ж правоохоронці опитали свідків, зрозуміли, що з даними, які надає матір, щось не сходиться. І насправді дитину вже тиждень, як ніхто не бачив. Поліцейські розкрили цей цинічний та жорстокий злочин, попри те, що жінка намагалась заплутати слідство. Матір дівчинки звернулася до поліції 20 червня та повідомила, що 2 години тому її донька пішла з дому та не повернулася. Для пошуків зниклої була розгорнута пошукова операція. Орієнтований весь особовий склад поліції. Були залучені понад 50 правоохоронців, волонтери, кінологи, рятувальники та курсанти. Поліцейські переглянули записи з камер відеоспостереження, опитали родичів, сусідів та можливих свідків. Оглянули місцеві за допомогою дрону. Орієнтування з прикметами зниклої було розміщене на зупинках громадського транспорту, магазинах, у парках та в людних місцях. На жаль, жоден з цих заходів не дав успішного результату. Дівчинку розшукати не вдалося. Паралельно поліцейські ювенальної превенції встановили та опитали знайомих та всіх, з ким дитина спілкувалася. Як виявилося, ніхто з них не бачив та не розмовляв з нею після 15 червня. Виявилося, що дитина вже тиждень як мертва, а до вбивства, ймовірно, причетна її ж матір. Та, за версією слідства, не просто вбила свою дочку, а й ретельно намагалася приховати свій злочин. Знахідка жахнула навіть правоохоронців. Білого кольору з поєдками. Також бок з навушниками, штани спортивні, олімпійка, також коралового кольору. В результаті з'ясування всіх обставин події поліцейські встановили, що дівчинка стала жертвою злочину, а до вбивства дитини причетна її матір. 15 червня під час сварки вона жорстоко вбила власну доньку. Для приховання слідів злочину жінка поклала тіло до валізи, вивезла на дачу, перенесла до погребу та залила бетоном. 22 червня поліцейські знайшли тіло дівчинки. Криміналісти та слідчі провели огляд місця події. Вилучили всю необхідну слідову інформацію та речові докази. Тіло направлено для проведення судово-медичної експертизи. Жінку вже затримали та оголосили підозру. Видумано про підозру, вчинення кримінального правопорушення.
статті 115 часті 2. Журналісти видання «Свої» Кривий Ріг з'ясували, що в доньки з матір'ю були конфлікти, і раніше дитина намагалася вже накласти на себе руки. З особистих джерел нам відомо, що у квітні дівчинка намагалася накласти на себе руки, наковтавшись пігулок, потрапила до лікарні. На початку червня дівчинку виписали з ПНД. До її фейкового зникнення лишалося близько 2 тижнів. Втім, матір до останнього робила вигляд, що непричетна. Про злочин жінка зізналася лише після проходження поліграфа. За її словами, під час нападу агресії вона штовхнула доньку та впала і вдарилася скронею. За інформацією видання «Свої», видала матір її історію, її браузера, вона шукала в інтернеті сорти цементу та що зробити, аби він якомога швидше застиг. Крім того, пошукова історія браузера жінки видала такі запити, як прибрати трупний сморід, який цемент обрати, історію Аміни Менго, отруйні гриби та ліки, 10-річна Даринка була не єдиною дитиною у сім'ї, загалом у родини було 3 дітей. Дарина була середньою, мала старшу сестру і молодшого брата. Яка доля тепер чекає на дітей і чи є рідні, які зможуть про них попіклуватися, наразі невідомо. Їхні 40-річні матері вже вручили підозру, на неї чекає в'язниця. Якщо провину буде доведено, є шанси, що вона сяде пожиттєво. 40-річну жінку затримали в порядку статті 208 КПК України. 23 червня їй повідомили про підозру за скоєння умисного вбивства малолітньої дитини. Згідно пункт 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, жінці загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Крім цього, виникає питання, куди дивилися соціальні служби після того, як 10-річна дитина потрапила до лікарні через спробу самогубства. Нагадаємо, що на початку березня Україну облетіла інша історія вбивства 11-річної Марійки з Дніпра. Там посадити можуть теж не лише вбивцю, а й батьків. Як з'ясувалося, дитина ще 28 січня поїхала до подруги, а вже згодом припинила виходити на зв'язок. Втім, матір дівчинки звернулася до поліції аж за 2 дні. 31 січня дитину знайшли мертвою. Знайшлися й свідки, які бачили Марійку напередодні. Кажуть, вона розмовляла з дорослим чоловіком. Сусідка бачила, що вона сиділа, розмовляла, на труби ж теплі, сиділа, розмовляла з кимось на трубах, що в неї, що вона в яркій куртці була. Якийсь дорослий сидів з нею. Сказали, що вона була в розовій куртці. А я спомнив, що я тут бачив. Капюшон тут валявся на днях. Начали шукати, там знайшли в канаві. Дитину виявили в канаві з тілесними ушкодженнями. Підозрюваний у вбивстві 23-річний хлопець, він визнав свою провину, показав місце вбивства та знаряддя. За даними слідства, ввечері 29 січня він, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, посварився з дитиною і під час конфлікту завдав численних ударів ножем у різні частини тіла дівчинки, від яких вона і померла. Після цього вбивця холоднокровно перетягнув її тіло у канаву та втік, навіть не намагаючись врятувати. Тим часом усі, хто знав 11-річну Марійку, кажуть, у неї непроста доля. Мама не дивилася за дитиною, тож вона часто просила їсти в інших. Я просто в кафе працюю і кормила її. Один раз я привів, мама, можна, говорить, переночують, тому що, говорить, її мама вигнала з дому. Говорю, як так? Визвала поліцію. Її забрали, відвезли мамі. Мама п'є, дитинка мені займається. Тому тоді правоохоронці взялися і за батьків. Проти матері дівчинки відкрили кримінальне провадження за статтею 166 Кримінального кодексу України за невиконання батьківських обов'язків. Команда TSN.UA висловлює щирі співчуття всім рідним і близьким дівчинки. Бережіть себе та своїх рідних і не будьте байдужі до чужих дітей. Світ і так надто жорстокий. Вітаю з міста Дніпро. Місто-герой, яке, на жаль, сьогодні перетворилося на центр шахрайства. Ми з ребенком гуляємо, і от-от. Ми хочемо йти. Ви працюєте в ТЦК? Добрий день. Перше запитання. Чому люди в формі без опознавательних знаків з оружием? Не знімай, будь ласка. Чому ви? Ви розбили телефон, ведіть до цього кримінальне правопорушення. Дайте коляску забрати! Скандал із нардепом Тищенком набирає обертів. У Дніпрі охоронці нардепа напали на колишнього військового Дмитра Павлова, який гуляв із дитиною та дружиною. Ці відео облетіли мережу і викликали бурю гніву в українців.
На гучний скандал відреагував навіть голова Офісу президента Андрій Єрмак, який є кумом Тищенка. А тим часом сам нардеп записує щемливі відео із виправданнями. Що трапилося насправді? Кого ще засікли на скандальних відео? Як на інцидент реагують військові та пересічні українці? Як виправдовується Тищенко? І що сказав Єрмак? Та чи вдасться Тищенку знову вийти сухим із води? Усі деталі розповім за мить. Якщо ви раптом пропустили, чому спалахнув скандал, давайте згадувати разом. 20 червня. Центр Дніпра. Невідомі в оливковій формі, типу військової, у балаклавах та зі зброєю нападають на чоловіка, який тримає на руках дитину. Швидко впізнали чоловіка, на якого напали. Ним виявився Дмитро Павлов, екс-військовий спецпідрозділу «Кракен» головного управління розвідки. Цю інформацію підтвердили і у самому «Кракені», що дуже важливий момент. А от люди у військовій формі виявилися охороною одіозного народного депутата Миколи Тищенка. Як з'ясувалося згодом, за кілька годин до цього між Павловим, який гуляв з немовлям та дружиною у центрі міста, та Тищенком сталася суперечка. Сам нардеп записав відео, мовляв, у Дніпро приїхав боротися із шахрайством. Вітаю з міста Дніпро, місто-герой, яке, на жаль, сьогодні перетворилося на центр шахрайства. Але так буде недовго. І, звісно ж, у Тищенка знайшлися виправдання, чому його охорона напала на екс-військового. Під час проведення обшуків шахрайських ботоферм на представників поліції було здійснено напад. Завдано тілесних ушкоджень середньої тяжкості та розбито боді-камеру. Напад нібито здійснив друг Максима Хомка, одного з організаторів шахрайських ботоферм. Слідство перевіряє цю інформацію. Він вже надав свої свідчення. Після завдання кількох ударів слідчому, який працював на обшуку, чоловік у білій футболці на відео намагався втекти, а також демонстративно зняв штани перед поліцейським під час складання на нього заяви. Неприпустимо нападати на поліцейських під час виконання ними службових обов'язків. Кваліфікацію цього злочину повинні здійснювати слідство та суд. Ніякий статус не дозволяє будь-кому нападати на співробітника правоохоронних органів. По цьому епізоду ведеться слідство. Попри весь цей театр абсурду, слідчі дії не зупинялися. Попри провокації з боку шахраїв вилучено всю техніку. Речові докази встановлено особи всіх присутніх на місці здійснення шахрайських дій. А згодом Тищенко навіть опублікував відео суперечки між поліцейським і екс-військовим. Чи не опір працівнику поліції, там злосно не порву можна, я не затримаю. Розбив людині телефон чоловік. Далі захищається. От, будь ласка, господи, камеру поламав. Здоровця, смотри. Дяхан, ти хто? Ти хто вообще? Ты воевал? Ты кто? Какой закон? Я показать или что? Кто ты такой? Уже просто смотри, можно? Я противник Карнова. Покажи, и что? Какого города? Какого города? Может, ты ознаем? Пиво, хорошо, отлично. Фотографии я вам не заповазил, я хочу зачитать, можете переписать. И что? Що такого сказати? Будь ласка, спілкуйтеся з представником національної поліції. Тільки що підійшли до мене. Як вам одразу на так як ви відразу до мене підійшов ваш от. Ви за мене або за побратима кажете? Якщо ви за мене, то я за мене. Ви ж разом правильно стоїте. Ми разом, так, правильно. Ми не знаємо, хто такі. Я надав своє посвідчення, ви ознайомилися? Зараз понятне діло. Зараз я буду розмовляти на ви і поліцейський поліцейським. Час, звісно. Коли ви відео включили, ви розмовляєте. Я прошу поліцейського дружини називати. Поліцейська може сам сказати. Ми зараз працюємо в рамках. Ні, так як ви підійшли до цієї людини, так це нормально. Супер. Ви з 18 років маєте тепер військовий. Знімай, будь ласка. Не треба знімати.
А після цього гордо заявив, що приїхав до Дніпра боротися з ботуфермами, а військовий нібито йому завадив і, мовляв, через це конфлікт переріс у затримання. Ну так, заламувати руки, одягати кайданки, не будучи правоохоронцями, звичайна справа, мабуть, входить теж до повноважень нардепа. А потім на додачу Тищенко почав кидатися звинуваченнями на адресу Павлова. Нападник на поліцейського був у білій футболці з чорною сумкою Louis Vuitton та окулярах Tom Ford. Ви бачили його на відео зверху. Наскільки стало відомо, він придатний за здоров'ям, але все ж таки списаний з військової служби за сімейними обставинами. Ось така щаслива випадковість. Повідомляють, що саме ця людина входить до силового блоку в організованому злочинному угрупуванні 9 у місті Дніпро. За інформацією, йому було поставлено задачу зірвати слідчі дії. Ось що прийшли кришувати чоловіки з попереднього відео. Величезна мережа шахрайських ботоферм, де оманюють на гроші родини військових, наших жінок і матерів. Та от починаючи з цього моменту, є кілька величезних але. По-перше, у поліції підтвердження цієї інформації досі не надали, як і тому, що Тищенко приїхав до Дніпра героїчно боротися з ботофермами. Ба більше, він так і не відповів, хто ті люди, які були з ним, але заявив, що в нього, мовляв, немає охорони. Ну, по-перше, це все провокація. Але зараз я дам пояснення. По-перше, у мене немає охорони, всі знають, що я сам сиджу без охорони. А от за справу щодо силового затримання і резонансної сварки в поліції взялися. Зокрема, там заявили, що відкрили одразу дві кримінальні справи за фактом утримання та побиття екс-військового. Невідомі особи у камуфляжному одязі та балаклавах завдали 33-річному чоловікові тілесні ушкодження та незаконно утримували його. Подія сталася 20 червня, близько 13:45, на проспекті Яворницького у місті Дніпро. За даним фактом, слідчими відділення поліції номер 5 Дніпровського РУП відкрито два кримінальні провадження за частиною 1 статті 125 «Умисне легке тілесне ушкодження» та 2 статті 146 «Незаконне позбавлення волі» Кримінального кодексу України. Наразі поліцейські проводять першочергові слідчі заходи для ідентифікації всіх осіб, причетних до вказаної події. Та усі версії Тищенка ущент розбило інше відео, яке спливло в мережі трошки пізніше. Там чуто, як Павлов підходить і запитує у Тищенка, чому навколо нього люди зі зброєю та ще й у балаклавах і знову ж таки в оливковій формі, ніби як військові. А далі було ще одне логічне запитання від екс-військового. А чи стоять ці богатирі на обліку у військкоматі? Прийміть, будь ласка, заяву, хлопці знаходиться на військовому обліку, у нас є інформація. Ні, я на військовому обліку, а ви на військовому обліку. Давайте, поїхали. З 2014 року прийшов, зараз на лікарняному після поранення. Давай, посмотрим. У тебе таке є, УБД, так? Смотри, хорошо. Це мій закон, Вельмишов. А ти воював? Це закон, я не знаю. Хорошо. Який закон? Що ти знімаєш? Я на підставі. Балаклава, супер, супер, зараз, все звісимо. Не політися. Це ваша дитина? Да, моя. Ми працюємо в рамках тих, що це чи комісії на вас ресурс? Да. А чого ви з оружием ходите? Дійсню. Балаклава. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, тримайте заяву. Щодо людей. Що вони зрозуміли? Ви з оружням ходять. Ви ж військовий. Так на війні повинен бути. Я воєнник побачив, я військовий. Ми стоїмо на обліку, в отличие от этого товарища. Стоїть на обліку, а його перевірять. Запам'ятайте те, що сказав Тищенко. Він працює в рамках ТСК в Дніпрі. Це теж важливий момент. І саме після цього Тищенко та його свита почали фактично переслідувати Дмитра з дружиною та дитиною. Ми з дитином гуляємо. От-от. Ми хочемо йти. Давай, давай. Ще маєш дружину. Ми Поліцейські приїхали. На яких основаннях? Ну, я гуляю з ребенком. Так ти обратись ззаді своєму тут військовому стражу. Виявляєте громадські охорони, зачекайте. Та пусть йдуть, ми гуляємо, гуляємо. Дімасик же ти.
Да мы не бежим да никуда. Где? Ну давай, куда бежи? Кто? Чекай. Згодом Тищенко навіть викликав ТЦК. Питання ще одне, а за викликом нардепа виїжджає ТЦК для перевірки документів? Тим не менш, екс-військовий показав свої документи. Оце ні. Ви ТЦК? Ви працюєте ТЦК? Добрий день. Я не знаю, чому молодий чоловік, перше запитання, чому люди в формі без опознавательних знаків з оружием? Це перше. Вони, виходить, не стоять на військовому обліку, от цей молодий чоловік, можете перевірити? Ну, я все одно. Ну, давайте перевіримо у нього. Давайте посмотрим, в розшуку вони чи ні. У мене таких повноважень немає. Люди, які... А які у вас повноваження? Знімаю. Люди, які на спецобліку стоять, у мене немає повноважень. Ми вам надамо інформацію. Це поліція. Скажіть, будь ласка, перескажайте на діяльність. Я не знаю, хто ви такий. Ви мені не показували, хто ви такий. Ви ж до мене звернулися. Я не знаю, хто ви такий. Я покажусь, я генеральний зібрався. Я не знаю, хто ви такий. Людина не стає на військовому обліку, немає документів. Але втручатися в заміс почала ще одна персона – помічниця Тищенка. Не менш цікава пані, як виявилося згодом. Вона хотіла на камеру зняти дані Павлова, той забороняв, і це зрозуміло, адже за спиною служба в розвідці. Він вихопив у неї телефон і хоча потім повернув та звинуватила його у крадіжці. Все це, мовляв, і стало причиною затримання Павлова людьми, які далекі від правоохоронних органів і явно не мали права цього робити. Знімай, будь ласка. Я не знімаю. Знімайся, успокойся. В смысле, подожди, успокойся, а что ты так разговариваешь? А что ты делаешь? Я с ребенком вообще. Нет, так ты снимаешь документы. Не-не-не. Он схватил девушку? Он девушку. Нет, стой, подожди, давай по-нормальному. Он схватил девушку, он схватил телефон. Не, давай сейчас мы не будем. Давай я у тебя сейчас. Ну и что ты заберешь? Телефон, ты ну заберешь, хорошо. Ну так же сама вернешь. Вас ждут? Крав мне телефончик еще. Ну он не вкрав. Он держал. Вкрав? Он вкрав его? Пробовал вкрав. Телефон, я просто його забрала. Ну що, подкувалась, спробувала вкрасити. Дитину не знімає? Прошу прийняти. Дитина не потрапляє в катер. Давайте, два. Я з ребенком. Ви тільки що вкрали телефон. Ви тільки що вкрали мій телефон. Ви не треба мені знімати мої документи. Я не знімала ваші документи. Ви знімали мої документи. Не знімай, будь ласка. Не знімай, будь ласка. А я не убігаю, а що таке? Давай. Ви вкрали мій телефон. Поїхали, Ілюха. Тому що ви знімали мої документи. Я не знімала ваші документи. Не знімай, будь ласка. Документи. Я можу вам показати? Ви знімали мої документи, я це відео, не треба мені розказувати. Я не знімала ваші документи. Я з ребенком гуляю, ви прийшли на мене, напали. Ви напали на мене, знімаєте мої документи. Поїхали, Ілюха. Чого ви чекаєте? А чого чекаєте? Я все вияснив. Поліція... Хорошо. Я не хотів украсти ваш тип. Все, до свидання. Ілюха, що таке? Що таке? Что такое? Что случилось? Ничего. А ему 23 года. Если что, пришлите по этому мои документы. Пришлите, отойдем, они снимают на видео все. Пошли. Пошли, Илюха. Мы вам ничего не обязаны. Пошли. Я не крав, я убрав. Ви вкрали мій телефон, ви його забрали, їм заволоділи, незаконно. У мене забони немає документів. Да чекайте вже. Та що, я пішов. Пішли, Ілюха. Та на цьому скандал не щухає. Свита Тищенка продовжує переслідувати Павлова та заламувати йому руки, попри те, що той іде із немовлям у візочку. І наступні кадри промовисто говорять самі за себе. Чекайте, будь ласка, панове. Чому? Чому? Почекайте. Я з коляски. Ти тримаєш мою коляску? Ви не йдете. Ви розбили телефон. Ви тільки підтримали кримінальне правопорушення. Чекаємо слідчу оперативну групу. Це другий телефон. Ви розбили свій телефон. Це другий телефон.
Що ти не трогаєш? Та я його не трогаю. Дай мені ребенку. Снімайте, Ілюха, снімайте все. Ми снімаємо. Дай мені ребенку прийти. Вони пускають мені ребенку прийти. Держіть, у вас у нас коляска. Ви нікуди не йдете, ви тільки що напали. Це його ребенок. Що ви трогаєш? Все гаразд. Руками. Снімай на відео, снімай на відео. Ми знімаємо. Ви напали тільки що на поліцейського. Ви напали на поліцейського. Так ви пихати почали. В смысле, вот сейчас человек с ребенком, вы его пихаете. Телефон, чекайте, будь ласка, чекайте. Снимай, снимай. Да снимаем все. Чекайте, да вы заходите, будь ласка. Намкаємо слідчу оперативну групу. Що ви тикає? Снимайте, снимайте. Братан, братан, где тут? Подожди, а хто ти? Что ты? Зачем ты это делаешь? Все, отпусти, сейчас приеду. Мы дождемся, вот, все, отпусти. Все, отпусти. Это не его товарищ. Деликат, деликат, отойди, деликат снимай. Снимай. Просто чекай, чекай полиции, да? І тепер детальніше про всі але, а їх багато, тож вмощуйтеся зручніше. Поліцейський кейс за командою Фастищенка та його помічниці заламує руки Павлову і кричить, що так, він чекає на приїзд слідчо-оперативної групи, яку викликали, мовляв, через крадіжку телефону не з Дніпра. Він приїхав із Києва разом із Тищенком. Заступниця начальника відділу комунікації головного управління Нацполіції міста Києва Анна Страшок заявила, що чоловік на відео є співробітником поліції Києва, який перебував у Дніпрі у відрядженні, де брав участь у проведенні слідчих дій. Водночас у поліції Дніпропетровщини зазначили, що місцеві правоохоронці не співпрацювали з Тищенком і не брали участь у проведенні обшуків. Тож тепер триває і службове розслідування для встановлення правомірності дій поліцейського, адже слідчі дії, у яких брав участь правоохоронець, не мали жодного стосунку до активістів і публічних осіб, які перебували в тому ж місці та були учасниками інциденту, наголосили у поліції. А тепер про заявницю, що кричала з телефоном у руках, що в неї вкрали телефон. Це Евеліна Андрієвська. Вона працює із Тищенком ще з часів, коли той не сунув носа у політику, а займався ресторанами. Судячи з соцмереж, Евеліна працює з Миколою Тищенком, якого вважає найкрутішим босом на світі та сильним лідером щонайменше від 2017 року. Починала вона його ресторані. Є кілька цікавих фактів про Евеліну, які знати не завадить. Наприклад, що з 2023 року ця пані перебуває у базі «Миротворець». Її туди внесли за участь у спробах легалізації окупації Автономної Республіки Крим, заперечення російської агресії та участь в антиукраїнських пропагандистських заходах. У базі вказана її донецька адреса, і вже після анексії Криму помічниця нардепа відвідувала півострів та їздила на концерт Григорія Лепса, який підтримує Путіна. Раніше ЗМІ писали, що дівчина відвідувала окупований Крим і у 2018-му. Сама Андрієвська народилася у Донецьку, але навчалася у Києві, отримала 4 дипломи, чим дуже хвалиться у своєму інстаграмі. Під час навчання у своєму першому виші, Київському торгово-економічному університеті, боролася за звання міс, але стала лише віце-міс. Та то нічого, є в цій сімейці панночка, яка звання міс таки завоювала. В лютому цього року Евеліна отримала диплом спеціаліста з публічного управління та адміністрування за освітньою програмою «Парламентаризм та парламентська діяльність» університету імені Шевченка. А от щодо титулу міс, то, як повідомляє інформатор «Україна», Евеліна, вірогідно, є родичкою самопроголошеної королеви ДНР Аліни Андрієвської. Вона теж із Донецька, носить теж прізвище, у 2015 році викладала в інстаграм допис, присвячений
жінці-легенді. І це було б дивно не помітити такої схожості. Крім того, на відео впізнали ще одного фігуранта скандалу. Чоловік, який намагається закрити своє обличчя балаклавою, може бути депутатом від ОПЗЖ Сергієм Савченком. Про це, зокрема, у своєму телеграм-каналі заявив військовослужбовець Євген Карась. Чим далі, тим все більше стає на свої місця. І що ж маємо? Українці гуртом стають на захист екс-військового. Відхрестився від Тищенка навіть голова Офісу президента Андрій Єрмак, який визнав, що хрестив його сина, але заявив, що давно не розуміє вчинків кума нардепа. Подивився відеозапис конфлікту народного депутата Тищенка та військового. Тут нема навіть про що говорити. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна. Їй немає виправдань. Правоохоронним органам точно є на що реагувати. Так, Тищенка я знаю давно, дійсно хрестив його сина. Але це було багато років тому. Я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх. Тому не підтримую з ним жодних стосунків. Якщо хтось забув, що кожен повинен нести за свої неадекватні дії відповідальність, незалежно від посад чи прізвищ, раджу про це згадати. Така поведінка Тищенка несумісна зі статусом народного депутата. Напад на добровольця у Дніпрі прокоментував і очільник МВС Клименко. Він зазначив, що Павлов у нормальному стані і пообіцяв, що винні будуть покарані. Було відкрито два кримінальних провадження – нанесення легких тілесних ушкоджень і незаконне позбавлення волі. Всі, хто причетний до скоєння цього злочину, незалежно від статусу, має понести відповідне і заслужене покарання. Але для поліції є ще один факт, який добре було б перевірити і розповісти про результати. Головний редактор руху «Чесно» Олександр Саліженко в інтерв'ю Радіо НВ влучно підмітив, що ТСК, в рамках якої начебто працював Тищенко у Дніпрі, насправді вже давно немає. До речі, цікавий нюанс. Він був у Дніпрі, ця подія начебто була у межах діяльності ТСК Верховної Ради щодо кол-центрів. Але хочу звернути увагу, що ця ТСК створювалася на рік і вже не існує. Більше того, Тищенко в цю ТСК ніколи не входив. Там були не менш одіозні нардепи Артем Дмитрук, Олександр Куницький. І декілька місяців тому була подібна ситуація, але в Києві, коли також в одному з бізнес-центрів, в якому розміщувався кол-центр, була бійка за участі нардепів і охоронця військовослужбовця. І вона, на жаль, нічим не закінчилася. І ми бачимо, що це продовжується, але вже за участі Тищенка. Хоча до цієї ТСК він стосунку ніякого не мав. Звісно, позитивним є те, що є публічна комунікація з боку голови Офісу президента Андрія Єрмака. Він на це відреагував. Це, звісно, добре, але, мені здається, і держава, і суспільство вже досягли іншого рівня. Крім публічних заяв, повідомлень і роз'яснень, мають бути якісь конкретні наслідки. Тож питання, в рамках яких слідчих дій Тищенко приїхав до Дніпра боротися із ботофермами? Але Тищенко навіть після цього не полишав надії відбілитися від скандалу і зробив низку заяв, зокрема про результати роботи його команди. У четвер було зупинено шахрайську діяльність найбільшого кол-центру в Україні. Під час обшуку шахрайського офісу правоохоронцям було вилучено більше 400 комп'ютерів, більше 400 навушників, сервери, тисячі українських сім-карт, щоб шахарі телефонували на українські номери, більше 700 мобільних телефонів. А ви й далі можете вестись на проплачені телеграм-канали. Проте завдяки особисто мені та моїй команді, сьогодні цей шахрайський кол-центр не тероризує вас. Не дякуйте. Та ми й не збиралися. Але Тищенко згадав і кар'єру на телебаченні, і записав на додачу відеозвіт про роботу, як він викриває місцевий криміналітет. Місто Дніпро конкурує зі Львовом за звання нової шахрайської столиці України. Нібито під покровом голови Дніпровської ОВА Сергія Лисака. Тут працюють десятки кол-центрів та ботоферм. Я, як народний депутат, заявив про роботу шахраїв та прибув на місце вчинення злочину у Дніпрі в рамках роботи ТСК «Нацресурс НДО». Під час проведення слідчих дій на місці злочину з'явився чоловік у білій футболці, який поводився зухвало, спровокував поліцейських, вихопив телефон з рук, а потім вдарив слідчого. Перешкоджання роботі правоохоронців та народних депутатів – це злочин. Заволодіння чужим майном – це злочин. А слісна непокора вимогам поліцейського та напад на слідчого при виконанні – особливо тяжкий злочин. Як виявилось, чоловік у білому – колишній військовослужбовець підрозділу КАПу Дмитро Павлов з позивним «Син». За моєю інформацією, він з'явився не просто так. У нього було конкретне завдання – спровокувати конфлікт
та в будь-який спосіб зірвати проведення слідчих дій. Після того, як Павлов накинувся на поліцейського, інші військові, які перебували на місці, зупинили вчинення злочину. Ще один із моментів. Ви чули, як на відео Тищенко називає Павлова колишнім бійцем Кракена? А перед цим, як кричав, що Павлов то не був у Кракені, то був там фельдшером? Не на військових, а на людину, яка була фельдшером і навіть не числилася в Кракені. Дайте офіційні документи, що ця людина була в Кракені. Не розлухуйте брехню, не розлухуйте брехню. Дайте офіційно, в нього є керівники, я дам офіційно пану Чілі, дам запит, чи був він офіційно і проходив контракт, чи отримав він зарплатню, і чому він офіційно не військовослужбовець. Але ж ви пам'ятаєте, одразу після скандалу, ще 20 червня у Кракені підтвердили, що Павлов їхній колишній боєць і що вони теж стежитимуть за слідством. Згодом Тищенко переграв пісню і почав звинувачувати Павлова, що він пішов зі служби за сімейними обставинами. Це в минулому військова людина, яка проходила, за нашою інформацією, яку ми отримали на наші запити, проходила службу в одному з підрозділів. Але вона була, як кажуть, виписана за станом здоров'я його мати. Тому сьогодні це не військовослужбовець, а людина, яка проходила службу в одному із підрозділів Збройних сил України. Тобто, якщо він це служив, друге, по-третє, він не військовослужбовець, якщо він служив? По-третє, він напав. Це військовослужбовець. Ну давайте слухайте. Він може зробити що завгодно, але це військовослужбовець. Якщо він служив, і ніхто сьогодні в країні не має можливості використовувати свій статус не народний депутат, це інша історія, не, але це не відміняє того, що він військовослужбовець, правильно? Він проходив службу. Він людина, яка придатна служити, придатна. Ще раз наголошую. Він придатний служити, але був комісований за станом здоров'я його матері. Ще раз кажу, не його. По догляду за матері. Його матері. Там так не написано. Це таке, це називається сімейні обставини. Я не знаю, як. Да, за сімейними обставинами. Закон є, да. Хоча в цей час ми, вся країна має якісь сімейні обставини. Тому людина добровільно пішла з війни, пішла з фронту. Хоча мала досвід військовий, і за нашою інформацією, сьогодні працює начальником безпеки самих відомих в Україні і потужних ботаферми під назвою «Дев'яточки». Він там на цьому інциденті він з дитиною, причому тут де він працює? Він там є начальником, за нашою інформацією, безпеки, яка здійснює безпеку і охорону ботаферм «Дев'яточки», який сьогодні, за нашою так само інформацією, яку ми перевіряємо, налічує 120 кол-центрів ботаферм по всій Україні. Зрозуміло. Тобто ви далі його знайшли? Ні, я хочу зрозуміти, як це відбулася ваша зустріч? Зрозуміло. Ви його знайшли в кол-центрі, ви його знайшли він, на вулиці? Він разом з своїми хлопцями. На відео він один, з дитиною. Він разом зі своїми хлопцями підійшов до місця, де проводилися слідчі дії за ухвалою суду, і спровокував поліцейського, вдарив його, розрізав йому руку, чим схожим на... Є відео цього? Так, так, а є заява. А можете його надати, це відео? Вам? Ну, зараз? Ну, да. Ну, зараз, ну, прийшли. Ось воно, ось. Ні, ну покажіть на телефоні його. Дивіться. Ну, прийшліть його. Дивіться. Я ж вас на питання відповідаю, чи я що, вже із кармана маю відео достатньо? Просто ви відкрита говорите те, що ми не бачили. Ми бачимо, йде по вулиці людина з дитиною. Відкрита карна справа щодо нападу на поліцейського, який втратив свідомість, якому зломана боді-камера, якому розрізана долоні, саме цим, то злом-відкоптер. З приводу чого було написано офіційно, прямо на місці скоєння злочину, написано заяву до правоохоронних органів. Це крапка. І хай все ні, зараз вирішує слідство. Слідство хай вирішує, однозначно. Як? Питання до вас.
А хто ці люди на відео? Ви ж не поліція, ви кажете за нашу інформацію, ви ж не СБУ, не поліція. Чи ви новий правоохоронний орган? Ні, я кажу, ні, такий самий, як і ви правоохоронний орган, я займаю саме такою ж викривачкою. Ну я нікого на вулицях не кручу. Як і ви, як і ми. Я не знаю, в мене в мою депутатську діяльність не входить крутити на вулицях людей. В мене не входить така в мою депутатську. Так, а хто там крути людей? Ну як там відео? Ну показати вам. Ну, як вони його заламують, ну, я там є. Так як ви... Я там є. Ваша охорона? Я до вас запитую. У мене то, немає охорони. Вони не мають до цього відношення. Я там люди. Є. Окей, значить ці люди не мають без до цього відношення. Без окей, я там є. Я не бачу. Ви не бачили. Я там є, ще раз наголошую. Крім цього, Тищенко примудрився назвати Павлова російським агентом. Хоча хто тут ще російський агент, варто розібратися. Проте, на відміну від Тищенка та його лакшері життя, Павлов – дніпрянин, який з початком повномасштабного вторгнення добровільно вступив до ЗСУ. Службу проходив у спецпідрозділі «Кракен», також був активним учасником Євромайдану в Дніпрі. За свої проукраїнські погляди був побитий тітушками та потрапив до реанімації. І саме цю людину Тищенко називає російським агентом, не знаючи, як ще виправдати дії своїх охоронців. Але всього цього Тищенку теж замало. 24 червня він опублікував чергове відеозвернення. Мовляв, продовжить боротися за правду, свою правду. Зараз у нас котра година? 02.47. 02.47. Ось, пишу заяву. Ось заява. Ну що, дев'яточки? І вся ваша корупційна складова, що ви там пов'язані з правоохоронцями, яких вас захищають. Ворог не пройде. Що, хотіли поліцейського звільнити? Не буде. Ми за народ України, я за простих людей, буду захищати. Пишу заяву вже 4 години. 4 години. Ось так. І до ваших керівників там у Дніпрі, до саботажників. Все написано. Все. Будемо костка в костку, тоді костка в костку. Ми переможемо, бо правда на нашому боці. Правда. Запам'ятайте собі раз і назавжди. Правда. А у вас правди немає, бо ви хабарники. Ну а щоб легше було виступати на публіку, екс-командир Азова, заступник командира 3-го ШБР Максим Журін запросив нардепів, зокрема одіозного Миколу Тищенка, чиї охоронці напередодні побили військового у Дніпрі, та любителів військового одягу у підрозділ. Вважаю, що використання військової форми, за яким має каратися як мінімум високими штрафами. Охоронці Колі Тищенка та інших дуже важливих персон, псевдовійськові на ЛГБТ-шних парадах, нардепи, які не мають жодного відношення до армії, всі натягують на себе військову форму. Відповідь на питання навіщо очевидна. Всі ці не дуже порядні люди хочуть примазатись до категорії військових, надавши більшого значення собі та своїй діяльності, тим самим дискредитуючи військо та воїнів, які ціною власного життя захищають сьогодні країну. Неодноразово публічно навіть запрошував тих же нардепів, любителів військового одягу в підрозділ, на фронт і там носіть його скільки завгодно. Ну, з усього цього випливає питання, а чому Тищенко і досі собі все це дозволяє? І попри чи не рекордну кількість скандалів, він безсмертний чи що? Чи межа таки є? І ще цікаво, чому досі Тищенко такий сміливий? Сам би він навряд чи ризикував сувати носа у подібні скандали. Адже давайте коротко і по суті пригадаємо інші фейли Тищенка. Крім ганебної історії з побиттям військового охоронної Тищенка у Дніпрі, людям варто нагадати про поїздку нардепа до Таїланду на зустріч з виборцями в розпал повномасштабного вторгнення. Ну і не можемо не нагадати, що Тищенко був одним з небагатьох депутатів, які голосували проти відкриття декларації посадовців. Крім того, офіційно колишня дружина Тищенка подарувала йому 12,6 мільйонів гривень. А втім, судячи з розслідування журналістів, екс-дружина нардепа не така вже й колишня. Що це за гроші, не зрозуміло. Зате очевидно, що нардеп розбудовує в Ужгороді невелику бізнес-імперію. Зокрема, з Тищенком та його оточенням пов'язують апартаменти, салон краси, похоронне бюро та п'ятизірковий парк-готель. Також можна пригадати сумнівні голосування Тищенка у парламенті. Зокрема, голосування за фейкове зняття недоторканності, через що Тищенка просто так ніхто не може затримати. Крім того, нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк нагадав, що Тищенко був єдиним нардепом, хто відкрито став на захист заступника генпрокурора Дмитра Вербицького після скандалу. Нагадаємо, дівчина Вербицького цього року обзавелась елітним майном на суму щонайменше 52 мільйони гривень.
Цікавий момент. Він єдиний, хто прямо відкрито встав на захист генпрокурора та Вербицького. Вийшло, правда, м'яко говорячи, так собі. Але як ви думаєте, чи бувають такі співпадіння? Цікаво, така любов до прокурора автоматично гарантує безкарність. Ну і українці були б не українцями, якби не настрочили мемів про Колю Котлету, як у народі називають Тищенка. Його порівняли із його колишнім колегою Ілею Кивою і уявили, як міг би виглядати Тищенко на фронті, ну і є привіт від військових. Словом, нова хвиля слави прийшла звідки не чекали. Тищенку навіть присвячують пісні. Зокрема, відомий український співак Коля Сірга опублікував відео, на якому він грає на гітарі і співає про одного казкового супергероя, якого ми всі недооцінили. Пісня про одного казкового супергероя, якого ми всі недооцінили. Коля Котлета кошмарить, кол-центри посилено б'ється зі злом. Як Робін Гуд залітає у офіс і маски зриває з усіх. Але якісь черті йому пропонують питання закрити баблом. І це попадає в його стару травму, яку він ще не розкрутив. Він би хотів спайдерменом стать, або як той Бетмен усюди літать. Чи наче не рукою зупиняти набої. Але йому сунуть хабар на зло, а від хабаря на душі тепло. Тож поки що Коля в*** супергерой. Коля Константа колись навчиться, поїде на рік в Шаолінь. І там йому майстер кунг-фу на шпагаті покажуть, як ділить добро. Тоді він вернеться героєм в столицю, підніме Феміду з колінь. І кожну копійку, що зможе струсить, відправить хлопцям на дрон. Він би хотів спайдерменом стать, або як той Бетмен усюди літать. Чи наче не рукою зупиняти набої. Але йому сунуть хабар на зло, а від хабаря на душі тепло. Тож поки що Коля хуй супергерой. Супергерой. І на цій прекрасній ноті давайте дружньо запитаємось, скільки ще Тищенко буде чудити, скільки ще Тищенко буде ганьбити країну і виходити сухим із води, і коли, врешті-решт, він втратить мандат, про що кричить вже вся країна. А що ви думаєте про цей скандал? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Таку гучну заяву зробив начальник штабу бригади Нацгвардії Азов Богдан Кротевич. За словами азовця, мова йде про генерала ЗСУ. Ба більше, Кротевич навіть звернувся до ДБР, щоб правоохоронці почали розслідування щодо військового. Оливу вогонь підлила і нардепка Мар'яна Безугла. Всі деталі справи та хто цей генерал, якого, за словами Кротевича, ненавидять 99% військових, розповім за мить. Начальник штабу бригади Нацгвардії Азов Богдан Кротевич з позивним «Тавр» написав листа до ДБР із закликом відкрити кримінальне провадження проти одного українського генерала. Далі пряма мова, який вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Про це він повідомив у Телеграм. Написав листа в ДБР. З закликом про відкриття розслідування на одного військового генерала, який, на моє переконання, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. За його словами, він спершу намагався донести інформацію про дії генерала вищому начальству, проте більшості це байдуже. Відверто заявляю, я старався. Не тільки я, це факт, але кажу за себе. Казав в кабінетах, передавав інформацію всім, кому була змога. Більш того, даючи свідчення по тим справам, по яким я не можу казати, я прямо заявляв про, на мою думку, військові злочини. Але, мабуть, більшості Також Кротевич додав, що світ посилає покидьків, щоб згуртувати людей, і для нього особисто Рубікон вже перейдений. Військовий запевнив, що це його особисте рішення написати до ДБР про цього генерала ЗСУ. Мене це дістало. Рубікон перейдений. Вам треба розуміти, що військові часто вдаються до медійної огласки напрямків не від кращого життя. В нас форма правління, на жаль, така.
На даний момент це єдина можливість змінити ситуацію. Це факт. На себе мені трохи і єдине, за що мені буде завжди соромно, це за те, що я не зробив це раніше. Доля через розуміння наслідків особистої вендети проти них самих та їх підрозділів. Тому відмічу, що це моє особисте рішення, і наслідки я повністю приймаю на себе. Примітно, що Кротевич не назвав прізвище генерала, проте він наголосив, що цю людину ненавидить 99% військових. І всі військові зараз розуміють, про яку людину я кажу, бо 99% військових його ненавидять за те, що він робить. Ця людина починає розслідування проти командирів, які наступають і не втрачають позиції. Проте проти себе він службові розслідування не ініціює. У ЗМІ припустили, що мова йде про генерала Юрія Содоля, якого у лютому 24-го року президент України призначив командувачем Об'єднаних сил Збройних сил України замість Сергія Наєва. Про це пише, зокрема, «Українська правда», посилаючись на власні джерела. Прізвище генерала в бюро не назвали. В пості Кротевича воно теж не згадується, але за даними джерел «Української правди» йдеться саме про Содоля. У ДБР «Українській правді» підтвердили, що така заява надійшла, і додали, що з нею працюють слідчі. Також у виданні повідомили, що Кротевич звинувачує генерала в перевищенні службових повноважень та некомпетентному командуванні військами, що призвело до втрат великої частини території України, і просить перевірити командувача на факт співпраці з ворогом. Начштабу бригади Нацгвардії АЗОВ також висловив готовність свідчити у справі. Мені п***, чи почнуть розслідування проти мене, і мені п***, чи посадять мене в тюрму. Мені не п***, що судять комбатів та комбригів за втрату спостережного посту, але не судять генерала за втрату областей та десятків міст та втрату тисяч солдат. Нагадаю, що Юрій Содоль був командувачем морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Від перших днів широкомасштабного вторгнення Росії керував обороною на одній з найважчих ділянок фронту. Від 2014 року був командиром 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, з якою побував у найгарячіших точках – Рубіжне, штурм Ямполя, оборона Донецького аеропорту, прикриття виходу українських сил з Дебальцевого. У січні 2015 року його призначили першим заступником командувача десантно-штурмових військ, а від березня 2018 року він був командувачем морської піхоти ВМС ЗС України. Юрій Содоль закінчив середню школу у Маріуполі у 1988 році, Сумське вище артилерійське командне училище 1992 року та Національну академію оборони України імені Черняховського у Києві у 2022 році. Здобув кваліфікацію офіцера військового управління. Є чим і похизуватися генералу. Содоль має медаль за військову службу Україні, ордени за мужність 3-го ступеня та Богдана Хмельницького 3-го ступеня. А у 2022 році військовий отримав звання Герой України. Готовимося відвоювати екзамени територію. Кожен офіцер – це особистість, кожен сержант, кожен матрос – це особистість, які і вони головні, як я кажу, проти війни. Вони в окопах боронять нашу державу. Також генерал Соболь запам'ятався і своїм виступом у залі Верховної Ради, коли народні обранці голосували мобілізаційний законопроект. Після слів військового депутати таки підтримали документ. Противник перевищує нас в 7-10 разів. У нас брак особового складу. Так от у нас зараз в відділеннях залишилось по 2, деякі відділення по 3-4 чоловік. Тому замість одної бригади ми змушені ставити 3 бригади. А ці 2 бригади могли в цей час бути в тилової смуги, в глибині країни, де особовий склад мог перепочити. Ми тримаємо оборону з останніх сил. Примітно, що за день до публікації допису Кротевича щодо листа до ДБР стосовно Содоля, у соціальних мережах нардепки Мар'яни Безуглої теж з'являється інформація про генерала ЗСУ. Зокрема, Безугла зробила гучну заяву про прорив ворога на Донеччині. За її словами, ЗСУ втратили позиції, які тримали від 2014 року. Безугла опублікувала пост у Фейсбук і заявила, що генерал Содоль під час прориву окупантів, цитую, «пиячив у ресторані».
ресторані і додала до допису фото. За моєю інформацією, під час пропущеного прориву на Торець керівник Східного фронту генерал Содоль пиячив у ресторані «Облака» в Одесі. Надсилає відповідний запит щодо його відряджень на фото з зайчиками. Ба більше, пізніше Безугла робить ще один пост у Фейсбук, де також пише про вбивство, щоправда, в лапках українських солдатів керівником Східним фронтом генералом Содолем. Примітно, що у своєму дописі вона відмічає головнокомандувача ЗСУ Сирського та міністра оборони України Рустема Умєрова, ймовірно, чекаючи на їхню реакцію. Керівник Східним фронтом генерал Содоль вбив у лапках більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Маріуполь, Кринки, Авдіївка, Очеретина, Вовчанськ. Невже це буде продовжуватись? Невже військові мають гуртуватися на ґрунті ненависті до свого керівника? Невже ми так маємо втрачати людей і території? Це так працює? І жодної реакції міністра оборони з усіма цими картонними гарячими лініями і військовим омбудсменами. Наче нічого не відбувається. Рустеме Енверовичу, ви взагалі розбираєтеся в тому, що відбувається? Команда TSN.ua продовжує стежити за ситуацією. Більше новин шукайте у наступних випусках. А що думаєте ви про генерала Содоля? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на наш канал та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.